Не прибрав сніг – отримай штраф. Напередодні зими міськрада нагадує, власники домоволодінь, магазинів та кіосків повинні прибирати прилеглу територію від снігу – від фасаду будівлі до проїжджої частини. Чистими тротуари мають стати впродовж півтори години після опадів. Якщо зробити це неможливо, сніг потрібно посипати піском. Сіль використовувати не можна. Нагадують в інспекції також і про заборону скидати кучугури на автошляхи або звалювати їх на пішохідні частини. Позбуватися треба буде і бурульок. За минулий зимовий сезон інспектори виписали 143 протоколи за порушення правил прибирання снігу. Штрафи по благоустройству предусмотрені статтєю 152 КУпАП України. І для фізичних осіб це складає від 340 гривень до 1360 гривень. А для предприятий, тобто юридичних осіб і ФОПів, це від 850 і максимальна сума штрафу – це 1700 гривень.